Заге проти Чарльза Брюера на прізвисько Сокира. А потім ми повернемося у 63-й, коли Касіус Клей бився із Дагом Джонсом. Колишню зірку американського футболу О.Джея Сімпсона було звинувачено у вбивстві своєї колишньої дружини та її бойфренда Роланда Голдмана. За телерозслідуванням цієї справи напружно слідкувала не лише Америка, а й увесь світ. Суд присяжних визнав Сімпсона невинним. Білява секс-бомба Памела Андерсон розбила серця мільйонів чоловіків, одружившись із барабанщиком Мотлі Крю Томмі Лі Джонсом. А в Техасі визначали володаря поясу WBA у вазі суперпівня. На нього претендували Орландо Канізалес та Вільфредо Васкес. З другого раунду нам починають режисери QTV Classic демонстрацію цього двобою. Представник Сполучених Штатів Америки Орландо Канізалес намагається дуже активно працювати. Ми бачимо, він в синіх шортах. Добре відомий нам боксер з Техасу. В 98-му році йому було 23 роки. Хоча ми бачимо, Васкес зайняв зараз центр рингу, хоча важко влучити в рухливого Канізалеса. На зустріч зараз перебувають обидва боксери, обидва влучили. Взагалі-то Васкес є фаворитом в цьому двобої. Саме він є діючим чемпіоном WBA. Завоював він цей титул в 94-му році, перемігши Йошиї Касаї. Ну, взагалі у цих вагових категоріях, як правило, виступають чемпіони з Латинської Америки та з Азії. Ну і приємно усвідомити, що саме титул, цей титул зараз в нашого співвітчизника Володимира Сидоренка. Тобто саме титул чемпіона WBA у ваговій категорії до 53 кілограми, 500 грамів. В принципі, більш відомий нашим глядачам Орландо Канізалес. Людина, що довгий час володіла титулом чемпіона IBF. Відверто кажучи, я не знаю, чому позбувся титулу чемпіона Канізалес. За три місяці до проведення цього двобою він захистив свій титул чемпіона IBF, перемігши Серхіо Реєса. Тепер я зрозумів. Канізалес довгий час виступав на одну категорію нижче, і після своєї останньої перемоги над Серхіо Реєсом він перейшов на одну вагову категорію вище, позбувшись титулу чемпіона IBF. І вже через три місяці після свого останнього захисту, перейшовши в іншу вагову категорію, він кинув виклик чемпіону за іншою версією. Ну і побачимо, хто зараз переможе. До речі, Вільфредо Васкес, я не сказав, він представляє Пуерто-Ріко.
чуємо ще більше прихильників у Орландо Канізалеса. Дуже уважно спостерігає Седрік Кушнер. Кушнер за перебігом цього двобою. До речі, на 5 років Канізалес молодший за Васкеса. Ну і бачимо, в невисокому темпі проходить цей двобій, що доволі незвично для цих вагових категорій. Ну от трошки точніше мені Васкес. Постійно він, викидаючи менше ударів, показує куди вищий відсоток за Канізалеса. Ну і вже чуємо, що в шостому раунді глядачі посвистують. От зараз непогана двійка від пуерторіканця. Ще й додає він два джеби. Ну, можливо, трошки поспішив Канізалес так швидко перейти на вагову категорію вище, одразу битися з чемпіоном світу. Все голосніше і голосніше посвистують вболівальники. Не подобається те, що відбувається в ринзі. На зважуванні Канізалес показав 55 кілограмів 100 грамів, а Вільфредо Васкес 55 кілограмів 300 грамів. Але зараз раунд за Канізалесом, початок, потужний спурт від нього. Але витримав все Васкес і одразу відповідь викинув пару ударів. На момент завершення кар'єри для людини, що свою переважну більшість двобоїв провела в ваговій категорії до 53 кілограмів, Орландо Канізалес показав просто фантастичний показник. 50 перемог за 37 нокаутом. У Васкеса теж не менш високий показник. 56 перемог, 41 нокаут. Ну і це говорить про те, що дуже велика ймовірність того, що достроково завершиться цей двобій. Ми чуємо, як за Орландо Канізалеса вболіває переважно більшість глядачів, що заповнили цей двобій, цей палац. Ну, взагалі сам Орландо Канізалес з Ларедо, це в Техасі, а бій проходить Сан-Антоніо, це теж штат Техас. Зрозуміло, що за свого земляка вболіває переважна більшість. Ну і взагалі, судячи з усього, саме мексиканські корні в Орландо Канізалеса, а нема, за думкою багатьох фахівців, нічого більш жорстокого в ринзі, ніж протистояння між порториканцем та мексиканцем. Ну, до речі, ми бачимо, що взагалі абсолютно непомітний в цьому двобої рефері Рафаель Рамос. Абсолютно він не втручається в вивірні дії обох боксерів. Дуже чисто працюють хлопці. Насправді, високий клас. Два довготривалі чемпіони. Напевно, що довгий час вони багато говорили один про одного, кидали один одному виклики. Ну і нарешті перейшов Канізалес на вагову категорію вище. Насправді це великий подвиг, тому що насамперед удари важчі у Вільфредо Васкеса. І шанси в розмінах, я думаю, все ж таки більше у пуерторіканців. Знову боковий удар проходить від Орландо Канізалеса.
Ну, з перемінним успіхом діють боксери, гідні вони один одного. Притиснув він зараз Васкеса до канатів. Яка буде відповідь від чемпіона WBA? Ось така двійка у виконанні Вільфредо. І одразу оплесками найбільш свідомі глядачі вітають боксера у червоних шортах. Дев'ятий раунд. Ще нічого не вирішено. І дуже багато питань з приводу того, хто буде переможцем цього двобою. Зараз знову вправи через руку проходять від Васкеса. Доволі легко проходить цей правий через руку від Васкеса в голову Канізалеса. Напевно, що втомився Орландо. І треба бути йому більш уважним з цим ударом. Ну і вже нам показують відрізки з останнього, 12-го раунду. Підтримують техасці свого земляка Орландо Канізалеса. Претендент на звання чемпіона WBA, яким зараз володіє Вільфредо Васкес. Ну і для того, щоб захистити цей титул Васкесу достатньою в нічию, відбитися Канізалесу конче необхідна перемога хоча б на двох суддівських картах з перевагою в одне очко. Полює зараз відверто Орландо Канізалес за Вільфредо Васкесом. Ну а тому Канізалес дещо спрощує задачу, сам до нього приходить, дає йому шанс працювати на контрударах. Ми побачимо, як закінчиться цей раунд. Забігаючи наперед, я скажу, що дуже багато вирішувалось в останньому 12-му раунді, тому що майже рівними були очки боксерів на суддівських записках. І багато що вирішувалося саме в 12-му раунді. Не подобається глядачам, що Васкес уникає жорстокого розміну. Напевно, що розуміє пуерториканець, що виграє він по очках, принаймні так він думав. І пуерториканці вітають свого боксера з перемогою. Хоча насправді дуже рівними були записки. 117-113 віддає перший рефері Канізалесу. Але двоє суддів віддають Вільфредо Васкесу, і він залишається чемпіоном WBA. Можна було, якщо так і в інший бік віддавати, але все ж таки насправді кращим був Васкес з тих моментів, що ми бачили. Погоджуюсь з таким рішенням. Доволі суперечливе рішення на користь гордості Пуерто-Ріко Вільфредо Васкеса викликало ще більше іронічних посмішок, коли Васкес у першому ж бою програв свій титул Антоніо Сермено. 1996 року він перейшов у напівлегку вагову категорію і здобув пояс WBA. Канізалес попрощався з рингом 99-го після 50 перемог у 57 поєдинках. І це лише початок. Далі у нашій програмі суперсередня вага Кальзаге проти Брюєра. Не пропустіть! Принцеса